Нову підземну школу, що у південному мікрорайоні Запоріжжя, будують із затримкою у 3 тижні через осипання ґрунту. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, підряднику довелося зупинити процес та облаштовувати свайне поле і підпірні стінки. Відтепер будівельники працюють у 2 зміни, аби відкрити навчальний заклад вчасно, до кінця року. Виконана підбетонка, на даний час робиться гідроізоляція першого шару і підготовка, підармування під нижню плиту. Далі заливається перша плита, потім армування стін і верхня плита. Це взагалом буде готовий підземний бункер, а далі вже внутрішня отделка і зовні. Гідроізоляція вертикальна та горизонтальна. За словами Івана Федорова, на будівництво цієї підземної школи виділили 110 мільйонів гривень. 70% – це державна субвенція, 30% – кошти з місцевого бюджету. Площа майбутнього навчального закладу становить 1309 квадратних метрів. В школі, яка знаходиться за моєю спиною, навчається майже 1000 учнів, тож ми розраховуємо, що повністю підземна школа, яка в 2 зміни зможе приймати 1000 учнів, буде покривати потреби саме цієї школи. Якщо не буде відповідної кількості дітей, які погодяться навчатися офлайн в підземній школі, то, звичайно, ми розуміємо, що батьки з навколишніх шкіл з радістю погодяться своїх дітей віддати саме в цю повноцінну підземну школу.